я часто помічаю сміття, яке викинули на вулиці або на дитячих майданчиках. Сьогодні ми вирішили перевірити, чи готові миколаївці дбати про чистоту міста. Для цього я собі помічниця взяла ось таку пляшку з-під води. Зараз я намагатимусь не потрапити в сміттєвий кошик. Побачимо, хто з перехожих зробить Анастасії зауваження за подібний вчинок. Ходімо? Ходімо. А тим часом Настя вже прямує на зустріч ось цій жінці. Чи дочекаємося реакції? Ні, лише осудливе похитування головою. Наступним учасником нашого експерименту стає чоловік, який подивився на пляшку і пішов далі. Ця пані теж тільки кинула оком на пляшку, продовжуючи коперсатися у сумочці. Не зреагувала й парочка позаду. Можливо, зараз хтось стане на захист прав викинутої пляшки. Те ж саме. Нарешті, дочекалися першу людину, яка не залишилася байдужою до зовнішнього вигляду парку. Чи пощастить нам цього разу? Схоже, ці чоловіки поспішали. Щось нашій пляшці сьогодні не дуже щастить з рятівниками. А зараз лайфхак, що робити, коли перед тобою викинули сміття. Просто переступити через нього. Шкода, ми не знаємо, про що вона думає. Наступні перехожі приємно здивували нас та показали гарний приклад того, як насправді потрібно реагувати на подібні дії. Я його вибросила. Окремої уваги заслуговує ця пара, яка дала Насті хорошого прочухана. А я його вибросила. А зачем ти вибросила тут? Вот вибросувати куди? Ну, я так захотіла вибросити. А для чого? На дорогі? На дорогі? А для чого? З водою? Просто. Просто? Ну, возьміть, пожалуйста. Але всі ті, хто не залишилися байдужими, молодці. Час підбивати підсумки. Я кидала пластикову пляшку на очах у миколаївців різного віку та статі. 10 учасників експерименту з 15 не зробили мені жодного зауваження. Проте знайшлося декілька перехожих, які звернули увагу на дії Анастасії, підійшли і попросили прибрати за собою сміття. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.